Вітаю вас! Сьогодні спробую згадати старі добрі часи і записати для вас відео за кермом. Я для цього все обладнала, як треба. Сьогодні хочу з вами поділитися своїми спостереженнями і цікавими фактами щодо керування авто в Канаді. Я підготувала 20 цікавих фактів, якими хочу з вами сьогодні поділитися. Зараз ми виїдемо на маршрут, який я собі запланувала. Перше, що я хотіла сказати, що скласти водійський тест в Канаді і мати досвід водіння – це не те саме. Скласти водійський тест в Канаді – це можна порівняти із тестом IELTS, тобто знати англійську мову навіть дуже добре і взяти класні бали по IELTS – це не одне й те саме. До екзамену IELTS треба готуватися, тому що він надзвичайно специфічний. Так само і з водінням в Канаді. Тест дуже специфічний, і я особисто знаю людей, які з першого разу, які є досвідченими водіями, але з першого разу водійський тест просто завалили. Зараз поверну. Тому всім, хто їде в провінції, які не змінюють водійське посвідчення так на так українське, кому доведеться складати тест, я дуже рекомендую все-таки підготуватися із досвідченим інструктором до тесту. Так, другий пункт, який я хотіла сказати, це те, що кожна провінція має свої власні водійські посвідчення. Тобто, якщо ви, я просто знаю, я в коментарях, у мене неодноразово питали про те, що а що буде, якщо я, наприклад, приїду в Манітобу, отримаю водійське посвідчення так на так, а потім через певний час переїду, наприклад, до Британської Колумбії. Обхитрю систему, можна так сказати. Я вам скажу, що буде. Якщо вашим манітобським водійському посвідченню буде менше 12 місяців, вам доведеться все одно складати тест в Британській Колумбії. Тому що коли ви переїжджаєте з провінції в провінцію на постійне місце проживання, вам доведеться змінювати водійське посвідчення. Якщо попередньому менше ніж 12 місяців, то ви будете отримувати водійське посвідчення в провінції, яку ви приїхали, за правилами провінції. Наступна фішка, яку я хотіла сказати, що дороги спроєктовані надзвичайно розумно. Особливо мені подобається фішка, що практично всюди можна повернути ліворуч з окремої смуги. Тобто для повороту ліворуч виділена окрема смуга, і ви не затримуєте трафік. Мені ця фішка надзвичайно подобається. Це те, що мене страшенно завжди дратувало в Україні, що на поворот ліворуч вишуковується довга черга машин, і це дуже затримує трафік. Тут такого практично не зустрічається. Тепер про поворот праворуч. Праворуч ви можете повернути на червоний сигнал світлофору в усіх провінціях Канади, крім Квебеку. Квебек в цьому плані окремий, і в Квебеку, якщо немає дозволяючого окремого, наприклад, там зеленої стрілки, то не можна повертати праворуч на червоне світло. В усіх інших провінціях Канади, крім Квебеку, це робити можна. Тобто, якщо ви стоїте на червоний і вам треба праворуч, ви можете, якщо ви нікому не заважаєте і немає пішоходів, ви можете вільно повертати без усіляких проблем. Тепер про швидкість. Швидкість в Канаді в кілометрах на годину вимірюється. Тут все просто, у вас тут не буде з цим труднощів. І щодо перевищення швидкості, цікава фішка. Перевищувати швидкість в Канаді законно, без штрафу. Ну, скажімо так, що до вас можуть доклепатися, але зазвичай не чіпають, тому що це дуже легко в суді оспорити. Ви можете перевищувати, в принципі, швидкість, і всі це роблять, але лише на 10 км на годину. Тобто, зазвичай дозволена швидкість в Канаді – це 50 км на годину. Ви можете їхати 60 км на годину, і це буде окей. Хоча нещодавно моєму чоловіку поліцейський зробив зауваження з цього приводу. Мій чоловік їхав в місто, він їхав 60 км на годину, поруч з ним їхав поліцейський, і коли вони зрівнялися на світлофорі, поліцейський йому так, знаєте, губами проартикулював «50», ну тобто 50, ти маєш їхати 50.
Але це було просто зауваження, штрафу з цього приводу зазвичай ніколи не виписують. В переважній більшості трас тут максимальне обмеження 100. Максимум, що я бачила на трасі на Ванкувер, це 110 км на годину. Отже, максимум, що ви можете їхати на трасах в Канаді, це 120 км на годину. Більше ніде не зустрічається. Ще одна цікава відмінність саме водіння в Канаді є в тому, що є виключення в правилах дорожнього руху, є ситуації, в яких ви можете повернути через суцільну подвійну смугу ліворуч, і це не буде порушенням. Тобто є виключення, коли ви можете пересікати смугу суцільну, одинарну і навіть подвійну, і це буде законно, і вам за це нічого не буде. Наступний цікавий факт, і коли у вас повна, тут багато категорій прав, і вони відрізняються від провінції до провінції, і коли у вас вже категорія прав без обмеження, тобто коли ви вже досвідчений водій, маєте більше ніж рік стажу, ви можете трошки випити за кермом. Пускається рівень алкоголя в крові 0,05. 0,05, я подивилася, це дорівнює приблизно десь невеличка баночка пива. Якщо ви випили це десь за годину до того, як ви сіли за кермо. Ну, приблизно така от аналогія. Що стосується канабісу, я знаю, що багато кого цікавить канабіс, тому що він тут законний в Канаді. Марихуана. Вона тут законна в Канаді, але я почитала дуже ретельно правила. В Канаді за законом заборонено куріння марихуани в автомобілі. І причому не лише водію, а й пасажирам. Тобто ви не можете вести машину, якщо хтось поруч з вами в автомобілі курить канабіс. Хоча я неодноразово на таких не дуже публічних паркінгах, десь там ближче до оглядових майданчиків, я зустрічала людей, до речі, не молодих людей, а таких людей вже доволі у віці, які курили канабіс просто на паркуванні. Хоча навіть на паркуванні, на публічних паркуваннях це заборонено. Тобто в публічних місцях ви не можете цього робити, сидячи навіть у власному автомобілі. Ще одне цікаве правило, про яке я хотіла сказати. Це знак, якого немає в Україні, принаймні я жодного разу його не зустрічала. Тут він називається «Always Stop». Тобто це означає, що коли ви під'їжджаєте до перехрестя з усіх боків, наприклад, це перехрестя, да, і з усіх боків під'їжджають автомобілі, і у тому вони всі мають зупинитися, і у тому порядку, в якому вони під'їжджають до цього перехрестя, вони потім продовжують рух. Я трошечки спочатку з цим парилася, тому що ти спочатку трошки нервуєшся, коли до такого ожвавлений трафік, наприклад, в місті, і одразу з чотирьох боків під'їжджають автомобілі, ви маєте завжди спостерігати і запам'ятовувати, хто в якому порядку під'їхав, тому що саме в такому порядку ви потім маєте їхати. Тобто ви маєте запам'ятати, хто під'їхав перший, хто другий, хто третій, хто четвертий, і в такому ж порядку рушати далі. В Канаді сильно зарегульовано використання гучного сигналу, тобто гудку, і у більшості випадків його використовувати не можна. Окей, поїхали. У більшості випадків використовувати сигнал не можна гудіти. І знову ж таки, я зустрічала таких дуже зазнервованих водіїв, які нехтують цим правилом, зазвичай тільки в великих містах. В маленьких містах цього практично немає. Так, що ще я хотіла сказати? Знаки. Тут дуже багато прикольних знаків. Прикольних, зазвичай вони стосуються тих знаків, які ви точно не побачите в Україні. Зазвичай вони стосуються представників дикої природи. Я маю на увазі, що тут є знаки «обережно олені», «обережно бізони», «обережно гірські барани», «обережно ведмеді», «обережно гусі». Мені здається, взагалі, наскільки я читала, в Канаді близько 2000 різних знаків дорожнього руху. І це взагалі цікаво. Багато дуже цікавих знаків, яких в Україні ви ніколи не зустрінете. І це прикольно. Як на мене, це прикольно. Одне з найсуворіших покарань і те, на чому багато хто може завалити екзамен і теоретичний, і практичний, це шкільний автобус.
тут надзвичайно суворо регулюються правила щодо шкільного автобусу, тому що коли їде шкільний автобус і він зупиняється і викидає такий спеціальний знак «Стоп», має зупинитися трафік і поточний, і зустрічний. Тобто мають зупинитися водії з усіх боків і на зустріч, які їдуть і в одному трафіку зі шкільним автобусом, якщо шкільний автобус викинув знак «Стоп». Як тільки шкільний автобус прибрав знак «Стоп», такий відкидний, ви можете продовжувати рух. Тепер щодо використання телефону. До телефону, про те, що не можна говорити, тримаючи телефон в руках, про це навіть, я думаю, і згадувати не треба. Звичайно, це очевидно, цього не можна. За користування телефоном великий штраф. Не просто не можна говорити до телефону. Якщо поруч з вами буде їхати, наприклад, коп, і він побачить, що ви навіть торкнулися телефону, просто торкнулися, він у вас отут висить, наприклад, на панелі, ви його торкнулися, це теж привід для штрафу. Тому що навіть торкатися телефону не можна, у вас може бути абсолютно hands-free. Ви можете керувати телефоном, ви можете говорити по телефону, як я зараз говорю з вами, дивлячись в телефон, да, інколи, бо ви можете дивитися на карту, але керувати цим ви маєте голосом. У більшості сучасних машин є підключення через Bluetooth до машини, і ви можете просто керувати голосом. Зазвичай я роблю це через Siri. Одне цікаве правило, коли ви розвертаєтесь в три прийоми. Тобто, коли, наприклад, на вулиці, на житловій вам треба розвернутися на вузькій, ви робите це там в 2-3 прийоми, зазвичай в 3 прийоми. Є правило, що ви не можете заїжджати на приватний драйвей. Тобто, наприклад, це буде порушенням правил, якщо ви, розвертаючись на вулиці, заїжджаєте частково у чийсь двір, у чийсь драйвей, тобто місце, куди люди паркують свої автомобілі перед домом. Про це треба пам'ятати, бо є така спокуса, бо більшість канадських приватних будинків не мають парканів, не мають воріт, не мають парканів, і є зазвичай ці драйвеї порожні, є така спокуса заїхати до когось на драйвей. Швидше за все копів, звичайно, якщо ви це зробите, швидше за все копів не викличуть, але ви маєте просто знати, що це проти правил. Ще одне правило, про яке я хотіла сказати, що тут в Канаді повний трабл із буксуванням авто. Якщо у вас щось станеться з авто, і воно ви не зможете його завести, його треба буде буксувати кудись, то ви маєте знати, що не можна буксувати автомобілі на мотузці. Тобто навіть на спеціальній оцій мотузці їх буксувати не можна, тому що в правилах, скажімо так, в правилах дуже хитро написано. В правилах написано, що ви можете скористатися мотузкою, якщо вам треба витягнути, наприклад, автомобіль із ями або з кювету, але все, не можете використовувати мотузку, просто щоб тягнути автомобіль далі по дорозі, де їздять всі інші авто, цього робити не можна, це заборонено. Для цього треба використовувати спеціальну жорстку щепку. Якщо у вас такої немає, то ви маєте викликати евакуатор. Тому будьте, будь ласка, з цим обережні, особливо, якщо ви купуєте якісь старенькі авто, вони можуть зламатися, і у вас буде спокуса покликати друзів, щоб вас відбуксували. Якщо вас на цьому спіймають копи, будуть проблеми. Якщо ви, до речі, звернули увагу, я повертаю голову. Це обов'язково, це на цьому сипляться дуже багато людей на екзаменах, на тесті на водіння. Щоб просто подивитися в дзеркало, недостатньо. Ви маєте обов'язково зробити повний поворот головою, коли ви навіть змінюєте смугу, особливо, коли ви кудись повертаєте. Якщо ви не зробите повний поворот головою, вам не зарахують екзамен. Це вважається груба помилка. Ще одна фішка. Підробляти у таких сервісах... Зараз, секунду. Багато хто хоче підробляти, приїхати, отримати тут місцеве водійське посвідчення і піти, наприклад, підробляти у сервіс підвозу типу Uber, Lyft. Ви маєте знати, що просто категорії водійського посвідчення, скажімо, звичайного, навіть повної категорії водійського посвідчення, для того, щоб підробляти в Uber, недостатньо. Принаймні, в Британській Колумбії так точно.
Наприклад, у мене п'ята категорія водійського посвідчення в Британській Колумбії. Це означає, що я досвідчений водій, я можу водити пасажирів, я можу трошки хильнути невеличку рюмашечку або пивка перед тим, як сісти за кермом. Ну, тобто, у мене все окей, я досвідчений водій. Але це не означає, що я можу підробляти в Uber. Для того, щоб підробляти у сервісах підвозу, я маю отримати четверту категорію водійського посвідчення. Це вже комерційна категорія водійського посвідчення. Для цього треба здати додатково екзамен і отримати четверту категорію. Ви, мабуть, бачите позаду, у мене там є таке принцесне рожеве автокрісло. Це автокрісло моєї доньки. І це теж один з пунктів, про який я хотіла сказати, що вимоги щодо перевезення дітей і вимоги до автокрісел трішечки різні від провінції до провінції. Тому, будь ласка, зверніть на це увагу, коли ви їдете до провінції. До речі, про автокрісла у мене є взагалі окреме відео, в якому я детально пояснюю, чому вам не варто і не можна вести автокрісло з України. Чому ви маєте купити автокрісло для своєї дитини саме в Канаді? Це важливий момент. Якщо ви це відео пропустили, будь ласка, його обов'язково подивіться. Ще одна фішка. У Британській Колумбії, я не скажу за всю Канаду, але точно знаю, що в Британській Колумбії цікаві правила щодо зміни покришок на зимові. Не у всій Британській Колумбії є сувора вимога змінювати покришки на зимові, взимку. Це обов'язково лише, якщо на трасі є спеціальний знак, який вимагає, щоб ви змінили покришки. Якщо такого знаку немає і ви живете на узбережжі, наприклад, це Ванкувер, навколо Ванкувера, на острові Ванкувер, взагалі навіть в правилах Британської Колумбії написано, що коли ви живете на острові Ванкувер, вам немає суворої вимоги перевзувати автомобіль у зимові покришки. Останнє, що я хотіла сьогодні вам сказати, хотіла розповісти вам про АЗС, тому що заправка машини – це невід'ємна частина володіння автомобілем. Так от, в Канаді, мені це надзвичайно дуже подобається, в Канаді всюди, от ми проїхали 5 провінцій, і всюди, навіть в глухих якихось полях, де ми зупиняли заправляти автомобіль, в якихось абсолютно невеличких містечках, всюди абсолютно автоколонки обладнані безконтактною системою оплати, або безконтактною, або просто ви можете оплатити карткою, телефоном, банківською карткою, кредитною карткою. Тобто ви під'їжджаєте, немає ніяких заправників, вам не треба ні з ким контактувати, вам не треба навіть заходити в цей приміщення самого АЗС, в цей магазинчик. Ви можете просто під'їхати, заплатити, наскільки вам потрібно заправити бензину, заправити автомобіль і поїхати собі далі. Все це робиться швидко, безконтактно. І це, до речі, таке, знаєте, невеличке маленьке виправдання для Канади, яка не є такою крутою в плані технології, не є такою, там, у Канади там дуже невдало працює онлайн-банкінг, багато там якихось недоліків. Але от що стосується автозаправок, що стосується безконтактної заправки, в цьому плані мені Канада дуже подобається. Ну що, в принципі, це все, що я хотіла сьогодні сказати вам, розповісти ці 20 пунктів про водіння в Канаді. Якщо вам є що доповнити в плані поводження на дорозі, в плані того, як змінилися, можливо, ваші водійські звички тут в Канаді, напишіть в коментарях, я думаю, іншим це теж буде цікаво. На все добре, побачимось!